Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. В чому велике надбання Хаймарсу, він відстрілявся і швидесенько собі поїхав. Знайти його, вловити максимально складно. Та сама ситуація із цією установкою, яка запускає Іскандери. Всі говорять, що єдиний, і ви там вже давним-давно, багато місяців теж наполягали на тому, що єдине, що нас може убезпечити, це власне влучання в цю установку. Зараз я можу припустити, пане Роман, що якраз буде історія з тим, що ми робимо із далекобійними ракетами. В нас на даний момент є тільки Storm Shadow. Ми сподіваємося, що німці-французи зможуть швидше якось відреагувати на наші запити. Запити, ну і американські, звісно, атакамси, про які Джо Байден сказав, що вони все ще в грі. Якщо ми маємо оці ракети, якщо ми бачимо, наша дорозвідка показує, що вони встановлюють цю трикляту установку в Брянській області, чи є шанс на те, що ми справді встигнемо її вполювати? Ну, діло в тому, що саму пусковую установку, ее все равно где ударить, даже не выходя. Ну, то есть ее просто надо найти. Их очень мало. Вот посмотрите на шахеды. Их выпускают по 35 штук в волне. Одна волна 35 штук. Что такое 35 штук? Это 7 пусковых установок. У них 8 просто не существует. Потому если найти, где бы они ни были, даже вот пускачи где-то пивко пьют, в это время жахнуть по пусковой установке, у них может быть гора шахедов, но с рогатки они же ее запускать не будут. Вот та же самая картина, связанная с пусковыми установками для Искандеров. Ракет много, сотня ракет, чуть больше сотни ракет у них есть, а вот пусковых установок у них мало. А потому их надо просто найти, уничтожить, неважно, есть на них ракеты, нет на них ракет. Они болтаются в районе границы, в районе линии фронта. То есть вот задача, которую должны выполнять наша разведка, ну, естественно, в зависимости от средств поражения, уже вычислить эту пусковую установку в любом виде, даже которая не выходит на позиции, неважно, на складе, на отстое где-то ее найти и жахнуть. А вот для этого надо ракеты типа Storm Shadow, ну, 300 километров маловато все-таки. То есть нужны Таурусы, нужны Скалп ЕГ, и надо разрешение от наших партнеров на их использование. Этого разрешения нет. Больше скажу, есть запрет на использование этих ракет по российской территории. И озвучили этот запрет уже, озвучили и наше военно-политическое руководство. По-моему, Игнат из них заявил о том, что все, нам запретили. Вроде как и есть, и вот бейте только по Луганску, по Мариуполю и по Мелитополю с Бердянском. Ну что и хотя бы это... И за это спасибо, будем так говорить. Ну, как выйти из этой ситуации? Есть у нас беспилотники. Пытаться найти пусковые установки, найти места их базирования, попробовать хотя бы нашими беспилотниками, пока еще там долетим до Рублевки еще раз, выбить все-таки вот эти пускачи. Попробовать их выбить, потому что их намного сложнее производить, пусковую установку, чем саму ракету. Для нас сегодня основное, мы уже на этой передаче говорили, это смотреть за горизонт. Наша задача понимать, как действовать дальше. В російський порт Тамань може припинити експорт скрапленого газу. Reuters про це повідомляє. Це надзвичайно важливий і цінний товар для Росії. Вони добре на скрапленому газі заробляють. Все через те, що цей порт атакували і можуть атакувати безпілотники. Наскільки це показовий випадок, на вашу думку, зараз в Росії? І наскільки ця загроза є великою, саме безпілотна загроза для російських таких енергетичних, зокрема, об'єктів? Ну, ви знаєте, що це зараз в інформаційному просторі дуже активно гуляє таке визначення, як формуюча операція напередодні тих акцій, як ми з вами всі очікуємо. Я думаю, що це якраз те, про що неодноразово говорили, наголошували і експерти, і політики, і державні діячі не лише нашої країни, але і наші партнери. Тому що зрозуміло, що при підготовці того, на що ми сподіваємось, потрібно руйнувати комунікації, потрібно вражати економічні об'єкти, потрібно вражати ті цілі на тимчасово окупованій території, і логістичні, і базові, і управлінські, і все таке інше. З одного боку, це б'є потужно по логістиці ворога, в плані забезпечення свого окупаційного континенту, а з іншого деморалізує російське суспільство
І надалі прочищає мізки тим ура-патріотам і ультрашовіністам, які сподівалися, що легенько захопимо країну, розграбуємо її, українців перетворимо в рабів безмовних, як це було протягом останніх сторіч, і заживемо ще краще, як і обіцяв їх Путін. Але так не сталося, як гадалося, і вже не станеться. Тому ці акції, безумовно, є правильним, корисними. Українська сторона не бере на себе, як ми знаємо, відповідальності за це, але те, що бавовна палає все більше і більше на відповідних об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації і військових об'єктів, засвідчує про те, що сили, які покликані здійснювати ці акції, вони діють. І перш за все діють в інтересах України. Не виключається також можливість і того, а більше того, є і певна впевненість, що діють і російські партизанські підпільні структури, які вже усвідомили і розуміють, що повалення путінського режиму – це збереження сучасної Росії і це прокладення такої, я б сказав, стратегічної дороги у майбутнє Росії як такої. Інакше Росії не буде. Це необхідно нам к худшим сценаріям. Дипломатія російська, вона завжди ставилася тим, що вона була спрямована на те, щоб підкуповувати своїх партнерів, їх економічно ставити в залежність, шукати компромати. І потім це використовувати. Це, власне, не так дипломатія, як робота спецслужб. Да, це шпигунство якесь, це ви праві абсолютно. Це швидше шпигун, а не дипломат. Да. Ні, ну ми ж з вами вже неодноразово говорили, що, власне, в кожному російському закордонному представництві, там, чи посольство, чи генконсульство, це гніздо спецслужб. Дипломатів, як таких, там ну, відсотків 20 максимум. Все інше – це от такі от вихідці з от того ФСБ там, чи КГБ і всього подібного. Тому дипломатія в Росії завжди була заточена на те, щоб когось піймати на чомусь, це зафіксувати, завербувати, зробити шпигуном, чи який буде відразу працювати, чи якось законсервувати на якийсь довгий період. І потім, коли настає час ще для них, вони починають їздити по оцих всіх своїх залежних територіях от, і нагадувати, можливо, що ну, ми ж тобі тоді пам'ятаєш, в якомусь там 1999 році маленький чемоданчик передали, от, ти, може, забула, ми ще пам'ятаємо. Тому, будь ласка, скажеш отак от, чи скажеш своїм дипломатам, щоб вони в ООН голосували отак от. Так що це цілком зрозумілі речі. Це об'їзд територій, які ще, по ідеї, мають слухатися Москву в силу тих чи інших обставин. Ми не знаємо точно яких, але так чи інакше воно ж все одно вилазить нагору. От зараз, наприклад, з'явилася інформація про те, що ну, не африканець, а наш з вами сусід, трошки на захід, там де угорською говорять, свого часу отримував гроші від бандита Могилєвича. От, ну от і здавалось би, було це аж в середині 90-х років. А згадали через 15 років і сказали, буде щось там пікать-мікать, ну все ж полізе нагору. Ну от зараз вилізло не з того боку, ну от подивимося, чим воно далі завершиться. Але очевидні речі, там де голосують двома руками і ногами за Москву, значить давно вже хтось когось веде. І веде доволі міцно. Да, я би тільки додав, що я не знаю, комусь це сподобається, комусь ні, але я би так сказав київського бандита Могилєвича, тому що він з Києва. А тепер він в Москві, там король великий, таємний, мало хто знає, але кажуть, що Путін знає особисто і дуже дружить сильно. Ну, принаймні, вони не вороги. Так що таке? Його ще дуже добре знають в ФБР. І я думаю, що дуже хочуть ще ближче познайомитися, і я думаю, що так воно десь в якийсь момент і станеться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.